Екс-президент США Дональд Трамп опублікував загадковий пост у своїй соціальній мережі Truth Social. Він написав, цитуємо, «Третя світова війна». При цьому не додавав жодних пояснень чи коментарів, що він мав, власне, на увазі. Ну, не знаю, чи дізнаємося ми взагалі, що це був за намір такий у Дональда Трампа написати World War і ще й трієчку додати.